юдею які до нього прийшли, я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене віри не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене, не віруєте, все, що мені дає Отець, до мене прийде. І того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для цього, щоб чинити мою волю, волю того, хто післав мене. А воля того, хто післав мене, та, що з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день. Тобі, Господи, слава тобі! Чиста і непорочна діво, що в овості мене породила, бо лише спаслася душа його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо й тобі вислухай, помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молімся у покоєнні душі усопшого раба Божого Михайла,
Його же похорон творимо, щоб проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.